Росія продовжить завдавати широкомасштабних ударів по Україні і спробує повторити атаку, яка була 29 грудня. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Москва навмисно накопичувала різноманітні ракети протягом осені та початку зими. Усе, аби створити потужну ударну серію і випробувати українську систему ППО. На думку аналітиків, країна-агресорка неодмінно використає схожу комбінацію безпілотників, крилатих і балістичних ракет найближчим часом. З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю вас. Костянтине, з точки зору війни у повітрі, що змінилося у 23-му році і які тенденції ви відзначаєте? Ну, цікаве питання. Стала головна зміна така. Якщо раніше взимку були дуже серйозні, дуже потужні удари по нашій енергетичній інфраструктурі, то цієї осені і цієї початку зими ми бачимо, що таких потужних ударів по інфраструктурі нема. В основному стараються бити по аеродромам, а ще більше по громадянським там об'єктам, по населенню. І це дуже така суттєва зміна, яка пов'язана з можливостями і ідеологією цих російських окупантів. Що вони роблять? Вони в минулому році вони майже витратили всі свої запаси ракет. І в цьому році вони їх накопичували. І всім було зрозуміло, що коли почнуться холода, то вони будуть робити все, що можливо для того, щоб нам знищити інфраструктуру, ми так вважали. Але вони трохи змінили свої цілі. А все інше, те, що експерти прогнозували, військові казали, то це все було зрозуміло. Спочатку шахедами виснажуємо ППО, потім заходимо крилатими ракетами. Після крилатих ракет б'ємо балістикою. Оце остання така велика атака. Вона показала, що саме за цим алгоритмом вони діяли. Але, на мою думку, вони там не змогли так чітко спрацювати, як вони хотіли би. Вони довго до цього готувалися, вони довго тренувалися. Я не думаю, що це помста за Новочеркаськ, тому що щоб підготувати цю операцію логістично, ну, треба не менше ніж 2-3 тижні, це точно, щоб запрограмувати все, щоб все закласти, щоб все було готово. Ну, не менше ніж тиждень. Ну, це такий самий короткий термін. Тому все, що було, воно було якби очікувано, і ми були до цього готові. Десь вийшло дуже гарно, десь вийшло не так гарно. Це показало, які у нас є вади. По-перше, це, якщо подивитися крилаті ракети, то крилатих ракет було вражено 87 з 90. Тобто дуже високий ступінь ураження. З шахедами збивали, але там не такі гарні цифри, але все одно там на рівні 80% ураження шахедів. А от вся балістика, вона прийшла, тому що нам не вистачає, і це показало основну нашу проблему, нам не вистачає засобів, які здатні боротися з балістикою. Це нас били по Харкову С-300 і С-400, нас били іскандерами М крилатими, які там стоять до наших кордонів. Нас били Х-22-ми, цими страшними ракетами, які тонна бойової частини, яка влучає невідомо куди. Вона може, в неї точність там 1000 метрів. І ця дуже стара протикорабельна ракета Радянського Союзу там 70-х років. Так що, ну і ще саме собою і кінжали нас долучали. Це була остання у них така вишенка на торті. Ну, це основні відмінності. В минулому році ми боялися страшно кінжалів. В цьому році ми зрозуміли, що кінжали патріотами можна збивати.
Ну, от таке, от десь так. Пане Костянтине, якщо говорити про майбутні ймовірні атаки, вони будуть такими ж масштабними, чи Росія таки буде робити їх частіше, але з меншим використанням усієї номенклатури озброєння, що в неї є? Розумієте, вони фактично працюють в такому ритмі, що зробили, то й пульнули. Ну, деякий лаг туди-сюди є, але він незначний. От коли вони в вересні ударили там 504 шахеда, було запущено по нашій території, то аналізуючи можливості їх виробництва, їх контракт, який є з Іраном на виробництво шахедів там в три етапи на території Єлабуги, то було зрозуміло, що да, ну і була інформація про те, що вони ще кожного місяця десь отримують від Ірана 250-300 машин. Тобто їх потужність місячна, тоді була мною вирахована там десь на рівні 500 машин, які, ну, шахедів, які здатні бити по нашій території. Ну от аналізуючи останні там 4 місяці, там середня цифра виходить десь там 450-480 шахедів. Да? Це якщо взяти середню цифру за останні 4 місяці, коли вони вийшли вже на свої виробничі потужності і таке інше. Те, що стосується самих ракет, вони накопичували ресурс. Вони дуже-дуже вони багато витратили ракет в минулому році. Дуже багато. І в цьому році, після того, як Суровікіна там відправили у відставку, призначили там нового командуючого, там щось почалося там змінюватись. Але в голові у них там нічого не змінилося і хочуть бити і далі. Так от, по ракетам вони десь в змозі, я не вважаю, не рахую С-300 і С-400, тому що там просто до цього були зроблені великі запаси. А зараз вони здатні виробляти інших ракет, це Х-101, Х-555, це Іскандери, це Калібри, це, що я там забув, ну, якщо, ну, всі знають, як ці ракети називаються, вони здатні їх виробляти десь на рівні 100-120 ракет. Пане Костянтине, дякуємо вам за те, що долучилися. За вас час. Костянтин Криволак, авіаційний експерт, аналітик, був з нами на прямому зв'язку.